Доброго вихідного дня, шановні друзі, або що там у вас зараз. Щиро вдячний вам за підтримку каналу, щиро вдячний вам за лайки, які ви ставите, за коментарі, які пишете до мого відео. Це дуже приємно. А ще дуже приємно те, що ви надсилаєте фінансову допомогу. Саме завдяки вашій фінансовій допомозі, за вашого сприяння, я зміг проїхатись маршрутом, який ви бачили в попередньому відео. Це млини, брисі, степуки і луки. Що я набалакав? Брисі, млини, лука і степуки. Дякую всім, хто допомагає фінансово, а особливо тим, хто перераховував більш ніж 50 гривень. До речі, хто ще не бачив, номер карточки для допомоги знаходиться тут під відео завжди. Особливо хочу подякувати, зараз хвилиночку відкриваю Приват24. Перший перерахунок пішов. Дуже дякую, Василь Іванович, дякую за допомогу. От щиро здивований, але вдячний, Ліза Григорівна, дякую за допомогу. Олександр Вікторович, дякую. Ольга Іванівна, дякую, приємно. Ігор Іванович, щиро вдячний, друже. Продовжуйте стежити за каналом, ставте лайки, тисніть колокольчик, підписуйтесь на канал. Обіцяю, буде весело.